Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої розмови – збереження історичних пам'яток Дніпра. З нами начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва. Надія Лиштва – начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Виховує доньку. Хобі – історія, архітектура. Надія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання – функціонал того управління, яке ви очолюєте. Чим займаєтесь? Доброго дня. Ну, управління займається те, що прописано в законі про охорону культурної спадщини. Є частина 2 статті 6, і там прописано повністю повноваження місцевого органу охорони культурної спадщини. Все, що ми можемо робити по закону на місцевому рівні. Бо чітко дуже окреслені повноваження центрального органу охорони – це Міністерство культури, молоді та спорту. Потім обласного – це Дніпропетровської облдержадміністрації, управління культури, національності, релігії. Ну і нижча ланка охорони культурної спадщини – це місцевий рівень. Ну, власне, більш конкретно, щоб було зрозуміло нашим глядачам, можливо, перше, друге, третє, да, чим безпосередньо займаєтесь? От приходите о 9-й годині на роботу і… І займаємось популяризацією культурної спадщини. Насправді, у нас в місті це… Ну, не дуже популярний напрям. Якщо взяти туристичні місця, наприклад, там Львів, Харків, Київ, то культурна спадщина має якийсь там рівень високий. У нас сприймаються пам'ятки більше як якесь обтяження, тягар для будівельників, і ніхто не бачить в них потенціалу. То, в принципі, якщо приймальний день, то ми приймаємо людей, багато питань. Деякі люди не знають, що можна робити зі власною будівлею, що ні. Можна фарбувати чи не можна фарбувати. Можна робити реконструкцію чи неможливо. Можливо робити там кафе чи якесь нежитлове приміщення або ні. Багато таких питань, які потребують відповіді, щоб люди робили це в рамках законодавства. Люди ж порушують законодавство не завжди, тому що вони там якісь злодії, тому що вони просто не знають, як правильно. Їм не сказали. Зараз немає вимог, коли купляєш квартиру у нотаріусів, підтвердження, що це об'єкт культурної спадщини. Нотаріуси не запитують інформацію, також, може, не знають. І тому людина купує квартиру, а потім з'ясовується, що це об'єкт культурної спадщини, вона не може там робити, наприклад, перепланування або пробивати з вікна двері. Це єдине, що не можна робити, квартиру, скажімо так, не заберуть через те, що людина не знала чи нотаріус не знав? Ні, квартиру не забирають, бо немає порядку, у нас, виходить, протиріччя в законі. Бо по законам, яким користуються нотаріуси, там не передбачено навіть довідки, що це є об'єктом культурної спадщини чи ні. Це, виходить, на ризик самого покупця. Або він, коли купує, може подати до нас довідку з питанням, чи є це об'єктом культурної спадщини, чи ні, які є обтяження. Ми даємо це дуже швидко, ці запити публічні. Вони до нас приходять, як може людина прийти безпосередньо, або може на електронну адресу управління надіслати звернення. І ми так само електронно відповімо, які є вимоги щодо цього приміщення. От, наскільки я знаю, не так давно було створено ваше управління. Чому взагалі виникла ідея його створення саме на базі міської ради? Чи, можливо, я помиляюся? Ну, от, яка мотивація була, власне, у влади? В усіх містах, якщо взяти, з часів незалежності України, у історично населених місцях, в яким також є наше місто Дніпро, бо була відповідна постанова Кабміна ще в 96-х, по-моєму, роках, де визначили перелік історичних міст України, чи
2001-му. Ну, і... десь наприкінці 90-х, початку 2000-х. І після цього закон про охорону культурної спадщини взагалі виник у 2000-х, теж на початку 2000-х. І там чітко прописано, що є, мають бути виконавчі органи міської ради, які у сфері їх компетенції, у сфері охорони культурної спадщини. Це вимоги закону. Довгий час у нас не було, це було повноваження, наприклад, або область виконувала, але область не могла виконувати, обласний орган охорони не може виконувати повноваження міста. Бо це чітке розмежування є по закону, вони не можуть брати на себе перевищення власних повноважень. Угу. Тому скільки, вибачте, я вас трохи перебив, скільки взагалі таких міст, ну плюс-мінус, розуміло, це Київ, це Львів, це наше місто, це Одеса. Івано-Франківськ, Тернопіль. Ну, дуже багато. У нас навіть в нашій області. Це Нікополь, Павлоград, Кривий Ріг, Дніпро. І ще 6 міст у нас теж ну, по тобто області. Тобто це десятки по країні. Можливо, сотні. Угу. Наприклад, у Автономній Республіці Крим там дуже багато. Це місто має зберегти якусь структуру. Навіть невеличкі місця, як там Сміла, ще щось. Це вже є місця, які історично населені. Угу. І в кожному такому місці створюється чи або відділ скоро... культури. Наприклад, візьмемо Івано-Франківську, у якому навіть є об'єкти, які в ЮНЕСКО потрапляють. Угу. І там, ну, теж десятки, ну сотні пам'яток. У них, наприклад, цим займається відділ охорони культурної спадщини. На чолі відділу одна людина. Вона ну, слабо справляється, ми з ним спілкувались, був захід Міністерства культури щодо обміну між містами, між начальниками управлінь. Він каже, ну, звичайно, я не справляюсь, наприклад, бо треба якийсь штат, він і юрист має бути, і інспектор, і ще відповідати на листи, і сам тільки один. Ну, у нас от нас по штату має бути 10 осіб, зараз 9. Разом зі мною. Надія, я пропоную поговорити більше так про тему нашої безпосередньої розмови. Яка є характеристика тих об'єктів, які підпадають під охорону? Ну, чим займаєтесь ви безпосередньо і ваше управління з 9 чоловік, як ви сказали? Якщо чітко, це прописано також в законі про охорону культурної спадщини, є категорія об'єкт культурної спадщини. Ще зараз в ДБН про планування та забудову територій, нарешті також чітко прописали юридично, що таке цінно-історична забудова. Це теж як об'єкти культурної спадщини, будівлі, які донесли до нашого часу споруди або об'єкти, бо ми ж не виключаємо пам'ятки археології, ландшафту, монументального і історії, то, ну, мистецтва. І це все вони мають донести до нас відображення певної епохи, мати цінність з мистецької, з художньої, з історичної боку. Ну, от які будівлі, скажімо, є історично цінними? Ну, скажімо так, хрущовки теж певною мірою несуть не певною, а великою мірою несуть відображення того часу, який був, да? Це звичайно, радянські часи. Ну, це мають... Що є безпосередньо? Наприклад, до пам'яток, в принципі, не заносяться типові об'єкти. Іноді, звичайно, бувають, візьмемо типові, по проєктам типовим, заміські школи 1910-х років, але, наприклад, в кожному населеному пункті, якщо брати села, це одна. Тому це не можна сказати, що вона типова, вона одна, унікальна для певного населеного пункту. Тому, наприклад, хрущовки, ви вже будете сміятись, але, наприклад, в Зеленодольську комплекс трьох хрущовок, які стоять буковкою П з АТБ на першому поверсі, внесено у 96-му році було в пам'ятки архітектури. Тому, ну, різні бувають ситуації, але це має бути якась нетипова, унікальна. Вона має відповідати критеріям, якщо це пам'ятка, а не просто історично цінна будівля. Пам'ятка, вона має відповідати критеріям, визначеної постановою Кабміна. Вона має бути, наприклад, твором відомого архітектора, має внести значний розвиток в архітектуру містобудування населеного пункту, має бути пов'язана з якимись історичними подіями, нацменшинствами, якимись ну, певними релігійними організаціями. Там є чіткі Ну, а як іде процес каталогізації, скажімо, цих пам'яток? Да? До вас звертаються? Чи навпаки, ви
бачите, що є певна пам'ятка і потрібно її захищати. Як це безпосередньо на практиці відбувається? У нас є постійна інвентаризація, але насправді, крім постійної, ще є звернення, що будівля має незадовільний стан. Ми виходимо, складаємо акт огляду технічного стану, фіксуємо всі тріщини, всі проблеми, записуємо, складаємо документ на певний період. Якщо там будівля потребує негайних якихось робіт, ми можемо в рамках програми заходів охорони культурної спадщини, в рамках фінансування, там замовити інструментальне обстеження, щоб з'ясувати, що з будівлею. От, наприклад, як взяти Філософську 23, будинок мистецтв. Ми туди прийшли, нас попросили обстеження зробити, огляд. Це біля Озерка десь? Ну так, там, де зараз наш комунальний заклад культури, будинок мистецтв. І ми глянули, що там тріщини, будівля розповзається. І проблема в тому, що ми зараз підняли архівні документи. Перший капремонт був проведений вже після 9 років після побудови. В 57-му побудували, в 66-му році вже укріпляли будівлю, вона на 66-й рік була визнана аварійною. Хоча це теж пам'ятка, і от або по зверненням, або за рік попередньо ми склали 30 актів технічного стану. Якщо, в принципі, розбити по місяцям, це у нас більше 2-2,5 актів за місяць. При цьому це треба виходити, фотофіксувати. І у нас акти зазвичай по 20-30 сторінок, це треба узагальнити і ще підписати. Якщо ми вже почали говорити про конкретні об'єкти, давайте пройдемось по таких достатньо знакових для нашого міста. Розпочнемо з Палацу студентів. Чи є можливість його реконструкції, реставрації, оскільки він знаходиться, м'яко кажучи, у незадовільному стані? І це є, наскільки я знаю, пам'ятка архітектури національного значення. Так, національне значення ускладнює цю ситуацію, оскільки всі роботи, все, що проходить на пам'ятці, має бути погоджене напряму з Міністерством культури, молоді і спорту. Воно не вирішується на місцевому рівні. Місто не може дати на нього кошти, щоб його відреставрувати, бо це буде нецільове використання коштів територіальної громади міста Дніпра. Це кримінальна справа, відповідно? Я думаю, так. І ще враховуючи, що будівля, вона не перебуває у власності державного університету. Вона на балансі, вона перебуває у власності Міністерства освіти, тому всі роботи це мають бути насправді на рівні міністерств, Міністерства культури, Міністерства освіти. Якщо вони не можуть утримувати цю будівлю, вони можуть її передати у власність територіальної громади міста, і тоді місто зможе спокійно її реставрувати і проводити роботи. Наразі ми навіть охоронний договір не можемо підписати, бо це треба охоронний договір підписувати між Міністерством освіти і Міністерством культури. Вони мають виїжджати і складати цей акт, договір, акт. Хоча будівля, так, вона потребує робіт, але, в принципі, не таких значних за обсягом, бо в окремих місцях там достатньо влаштувати дренажну систему, і там йде замокання цоколів. Якщо навіть викопати невелику траншею вздовж фасадів і влаштувати там лівневу систему, зробити гідроізоляцію, будівля перестане розтріскуватися. І можна ще побачити на фасаді, це значна тріщина, це відшаровується частина, побудована в 50-х роках, 1950. Це позаду, те, що не видно спереду, ви маєте на увазі. Так, так. Друга частина, там значний об'єм було ж добудовано в 1950-х роках, а сходинки, на які постійно скарги, це взагалі 1980-х, 1990-х років. Історично їх не було. Вони не історичні, не автентичні, були зведені в 90-х роках, можна побачити якість робіт в той час. А хто ще, щоб так чітко було проартикульовано, має бути ініціатором цього процесу? Це Дніпровський національний університет чи міністерство? Так, я думаю, користувач. Оскільки наразі користувач не може нам дати навіть технічний паспорт, бо у них на будівлю немає технічного паспорту. Він тільки розробляється. За всі роки на будівлю немає якісь
якісь креслення не то 70-х років, не то 60-х на синці, і нічого взагалі, ну, складно працювати з такими документами. Ну, от у них, наскільки я знаю, була ініціатива створити певний фонд для реконструкції цього палацу, це до 100-річчя університету, і нічого вона не дала, по суті, да, там, я ну, не знаю, якісь копійки, може, да, зібрали. Користувач може запросити кошти у власника, користувач може проводити якісь роботи, бо він, в принципі, з власником спілкується напряму. Ми з Міністерством освіти, ну, складно спілкуватися, оскільки ми їм пишемо листи. Останній лист за підписом міського голови був направлений у жовтні 2019 року. Ми ще досі не отримали відповідь, хоча ми їм телефонуємо кожен тиждень, вони кажуть, він лежить. Ми його зробимо. Все. Я не знаю, є така, ну, не знаю, такий момент, як інформаційний запит, скажімо, у журналістів, да, до 20 днів, це прописано у законодавстві, здається, в 2011 році. Органи влади не мають таких повноважень, скажімо, у певний термін отримати відповідь на ваш запит? Ну, у них немає ніяких термінів, це міністерство. Да, цікаво дуже. Ну, от і ще такий момент, подвижок з боку університету щодо передачі палац студентів, ну, з балансу на баланс територіальних громад до нас не звертались. Оскільки ми, ну, його дивились, оглядали, спілкувались, до нас не було навіть таких питань. Ну, в принципі, можу так сказати, що ми в цьому році, як ми робили оцей путівник, буклет по старій частині міста, наш старий ринок, ми на цей рік плануємо робити такий невеличкий також книжечку з науковою частиною, з кресленнями, з зображеннями, там, візуалізацію на палац Потьомкіна, на палац студентства. Ну так, історично називався палац так, Потьомкіна. І воно може стати частиною в майбутньому для розробки науково-проєктної документації, оскільки будь-яка науково-проєктна документація на пам'ятках має ґрунтуватись на науковій базі. Наступний об'єкт – палац культури Ілліча. Ну, ми бачимо, що фасад покрасили, пофарбували. Яка перспектива реконструкції цієї будівлі? Палацу праці вже він називається, бо так. Палац металургів. А наскільки я знаю, на початку 90-х в Український дім його було перейменовано. Ну, перейменовано чи? Як об'єкт, а не як пам'ятку. Ага. Пам'ятку його на облік взято в державний реєстр, взято як палац праці, палац металургів. Бо у нас декомунізація, тому палац Ілліча, ну, вже неможливий. Ну, там зберіглась, правда, така надпис. Так, да. Зберігся. Ведуться роботи, але ви ж розумієте об'єм цієї будівлі. Вона не 100 квадратів, не 200, а 1000 квадратів. І відразу, ну, таких коштів на реставрацію, звісно, власника немає. Але ми бачимо, що він потроху проводить. Ну, це з 2017 року, він є у приватній власності, наскільки так. Я знаю, відомий власник, оскільки до цього краєзнавці навіть не знали, на чим балансі він знаходиться, хто власник. Насправді, якщо так взяти, до 17-го року, поки не всплила питання про його покупку, взагалі не знали, що цей об'єкт так і не занесений до пам'яток. Ніколи і не був. Були підняті документи з архівів і з'ясувала, що помилково було написано номер рішення, що пам'ятка національного значення. Номер такий-то, рішення такий-то. Але коли підняли всі архіви, то це виявилося, що це вигадка. Хтось колись, коли заносив перелік пам'яток архітектури, туди його вписав і написав вигадане розпорядження. І насправді він, ну, ніколи не перебував на обліку. І тому довелось швидко, це якраз управління культури, національності, релігії області зробило дуже швидко, занесло в щойно виявлені, а потім подало в пам'ятки місцевого значення. І нарешті будівля хоч не національного, але отримала дійсно статус пам'ятки місцевого значення. Ну і так я розумію, перспектива його реконструкції, реставрації залежить виключно від власника. Так, від власника вони потроху ведуть роботи, здають приміщення в оренду, за рахунок цих коштів приводять далі приміщення в порядок. Наступний об'єкт знаходиться неподаліку від Палацу праці, як ми з'ясували, це будинок Пріцкера. Це 1915-16 роки. Що так. Там, чому він в такому стані? Ну, він в такому стані, по-перше, що він і був побудований не в дуже гарних матеріалів. Якщо подивитись, там можна побачити сліди, і зараз є металеві стяжки, що вже в 60-70-ті роки будинок тріщав. Чому звідти зібрали дитячий садок, який там перебував, бо будинок був аварійний. Вони підсилили його частиною там, де арка, металевими конструкціями. Це дало ще погіршення, бо будівля взагалі почала просідати оцей кут.
І довелось повністю всіх відтуди прибрати, жодних приміщень там немає. І довго ж будинок передавався від власника до власника. Власник останній був, він прописаний в Одесі, але не мешкав в Україні багато років. Тому ми йому писали листи, але він їх не отримував. Вони нам поверталися закриті, оскільки він не проживає за місцем реєстрації. Зараз, наскільки я знаю, запущена процедура, у будівлі має з'явитись новий власник. Вже зверталися люди щодо відчуження цього об'єкта. З'явився старий власник, від нього за довіреністю. У нього фінансові ускладнення, він просто фінансово не може привести в порядок. Але у них є акти обстеження, вони замовляли в свій час інженерні, інструментальні. У них є детальні креслення, і вони, в принципі, готові головний фасад привести до первісного вигляду. А там зробити реконструкцію, там щось збирається, чи медичний заклад робити, якийсь такий невеликий, зручний об'єкт. Тобто тільки фасад, да, зберегти, як є такі приклади, скажімо, на вулиці Глінки у нас, да? Приблизно так. В плануванні цінних елементів і не було, не збереглось. Там в будь-якому вигляді там треба укріплювати фундамент. Якщо будівля просідає, це зазвичай через ґрунти. Тому в будь-якому разі треба ще робити детальне обстеження ґрунту, думати, чим його укріплювати, щоб не стало ще гірше. Наступний об'єкт у такому ж стані, плюс-мінус, це англійський клуб, який знаходиться за театром Шевченка. Що там? Дуже плюс, якщо по оптеці Пріцкера. Англійському клубу ще є шанс, але ж ми знаємо, що в ньому ускладнення з власниками. Будинок є в складі арештованого майна. З невідомих причин, бо це був 2014 рік, будинок пам'ятка архітектури національного значення була віддана в іпотеку в банк. Взагалі не можна змінювати власника без погодження. Погодження мало давати Міністерство культури. Міністерство культури не погоджувало передачу пам'ятки національного значення в іпотеку, а по закону має бути. Це було порушення, що призвело ще до низки подальших порушень. Як, в принципі, і продаж з військового містечка цих будівель у 2003 році також не була погоджена з Міністерством культури. Тобто Міністерство оборони не погодило з Міністерством культури. Порушення на порушеннях дало те, що зараз. Будівля перебуває в складі арештованого майна. Кожен місяць, наскільки ми бачимо, проходять суди. Власники, які не змогли виплатити кошти банку, вони судяться, щоб повернути цю будівлю назад до себе, і що там буде, поки невідомо. Ми пишемо Міністерству культури, і запити від народних депутатів по ній заходять постійно. Робота ведеться, але пам'ятка національного значення не на нашому рівні, на жаль. Бо якщо б місто могло, воно могло б відчужити, щось думати, шукати наступних власників, підписувати з ними охоронний договір. А тут ніяк. Низьким навіть охоронний договір підписати неможливо знайти зараз. Через дорогу знаходиться інший об'єкт – філармонія. Наскільки я знаю, там планується проводити роботи або вже проводяться навіть. Звичайно, там є власник. Все ж таки обласна філармонія, яка підпорядковується Дніпропетровській обласній раді. Тобто власник облрада, виділяються кошти, підпорядковується цей заклад управління культури, національності, релігії, це обласний орган охорони. Ми в цьому році також, вже в 2020 році проводили його огляд, складали перелік цінних елементів, оскільки там збереглась ліпнина в інтер'єрах, автентична, приміщення, які потребують там перепланування. А які роки побудови і відповідно ліпнина? 1910-ті. 10-12-ті архітектор Гінзбург, харківський, він спроєктував. Це була унікальна на той час будівля, бо це була перша будівля з пласким дахом, який пропонувався для експлуатації. Зазвичай ж у нас були такі багатосхилі дахи. Наступне питання. Охоронні таблички. Про це зараз багато говорять. Для чого їх встановлюють? І можете розказати про ці історії, якими навіть займалась Національна поліція, коли їх руйнували? Я знаю, що ви у Фейсбуці про це також багато писали. Так, бо насправді ми не думали, що ми станемо управлінням з охорони охоронних табличок. Ми думали, що ми їх просто розвісимо, і все, і виконаємо вимоги закону.
Зараз, коли таблички не висять, а вони у нас ніколи не встановлювали за державні кошти, іноді власники самі хотіли, встановлювали, як, наприклад, на Нацбанку висить табличка, вони самі її встановили, або деякі власники, вони вважають це за престижне, чи об'єкти, які підпорядковуються області. Облрада, ну, в принципі, за цим нормально завжди слідкувала, там ще, правда, ще чугунні з старого зразка. Але висять. І таблички нужні, як інформація потрібні. Тобто людина, якщо захоче, наприклад, купувати квартиру в цій будівлі, вона прийде і вже на будівлі побачить, що це пам'ятка. Це інформування. Людина тобто тоді... це ускладнює, власне, там, скажімо, якусь процедуру, як ми говорили, перебудова або, або ремонту, або це щось таке. Це допомагає також тій самій поліції, бо не можна сказати, що людина навмисно попсувала пам'ятку, якщо людина каже, я не знала, що це пам'ятка. Якщо висить табличка, людина не може сказати, що вона не знала. Було проінформовано. По закону обов'язково органи охорони мають забезпечити встановлення цих охоронних дошок. Це наш от функціонал, наші повноваження. Ми зобов'язані це зробити. Тому ми це зробили, їх замовили. Зараз будемо вішати наступні, але вже будемо от якраз завтра йдемо в ситуаційний центр, будемо дивитися, щоб вішати охоронні таблички на пам'ятках, але в межах огляду наших камер, нашого ситуаційного центру міської ради. А ви не спілкувалися взагалі з тими, наскільки я знаю, там піймані люди, які їх потрощили? Навіщо це було зроблено? Ну, там це... одна людина потрощила, ну, одна, він, в принципі, ну, як, я не можу розголошувати дані поліції, але вони йому, ну, вручили підозру, там він робив це, ну, він, як сказати... В нього там свої мотиви, не то, що він хотів руйнувати пам'ятки, і в нього немає претензій до охорони культурної спадщини. Ну, просто такий жест вандалізму, не знаю, якась така громадська позиція. Люди, вони ж дивні. Ну, з іншого боку, таблички табличками, да, ну, невелика їх цінність. А чи можливо зруйнувати цілеспрямовано об'єкт культурної спадщини? Якусь дозвільну процедуру можна пройти для того, щоб, ну, скажімо, я забудовник, мені потрібні ці площі, да, я купив землю під ними, да, і якось це можливо з точки зору законодавства? По законодавству це, якщо можливо, то, ну, пам'ятку неможливо зруйнувати. Але якщо є сумніви щодо того, чи являється цей об'єкт пам'яткою чи ні, бо багато об'єктів вносились, ну, просто щоб внести їх кількість, як я казала, он хрущовки внесені з 60-х років, це взагалі неприпустимо по тим нормативам, бо пам'яткою може бути об'єкт, якому було 50 років. Якщо вносили в 96-му об'єкт 60-х, ну, це вже було порушення навіть тоді законодавства. Треба робити облікову документацію. Облікова документація робиться відповідними науковцями, спеціалістами, які мають науковий ступінь. Вони мають оглянути будівлю, скласти облікову документацію, подати її до Міністерства культури. Тоді Міністерство культури вже може сказати, являється об'єкт пам'яткою чи ні, відповідає він критеріям чи ні. На місцевому рівні з пам'ятки виключити неможливо. Не можна сказати, що хтось комусь щось заніс і виключили пам'ятку з реєстру. Ні. Єдина процедура по закону через центральний орган охорони, який на своїй науково-методичній раді розглядає пам'ятки і каже, що, ну, не підлягає занесенню, оскільки не відповідає критеріям, не внесли вклад в культуру. Хоча будь-які будівлі важко внести значний внесок в розвиток культури цілого міста. Ну, насправді це такі. Надія, буквально півречення, да? Скільки у нас об'єктів культурної спадщини в місті? Архітектура десь близько 146, щойно виявлені об'єкти культурної спадщини 80, ще є пам'ятки історії, археології, монументального мистецтва, ландшафтних немає. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надією Лиштвою. На все добре.